Мої вітання. В студії Олександра Литинська. Спрадавна знали, як весною літає багато павутиння, видасться спекотне літо. А от про температурні показники найближчої доби середи 17 травня пропоную дізнатися просто зараз. Отже, на заході нічна температура повітря становитиме 6-9, денна від 15 до 19 вище нуля. Має бути переважно малохмарно, місцями, за прогнозами, нетривалі дощі із грозою. Протягом ночі на півночі буде в середньому плюс 6 градусів, у день ртутні стовпчики зростуть до 15. Упродовж доби хмаритиметься з проясненнями, а от задощити повинно на Сумщині. Мінлива хмарність та дощі переважно з невеликою інтенсивністю прогнозуються на сході країни. Нічний температурний мінімум тут 7-9, тепла у денний час. Показники по регіону зростуть до 15-градусної позначки. У південній частині температурні показники триматимуться в межах 11-12 градусів вночі і плюс 18 покажуть термометри протягом денних годин. Хмаритиметься з проясненнями, мають пройти короткочасні дощі. На Кримському півострові очікується малохмарна погода, без суттєвих опадів. У нічний час на термометрах 9-12, денний максимум тут становитиме до 19 вище нуля. Мінлива хмарність у центрі подекуди зумовлюватиме дощовиту метеокартину. Температура становитиме вночі 7-9, протягом дня 14-15 градусів. Найстаріша будівля на вулиці Богдана Хмельницького в Києві – це колишній анатомічний театр. Він був споруджений у середині 19 століття за проєктом зодчого Олександра Беретті. А от ідея будівництва цього об'єкта належала професорові кафедри анатомії медичного факультету Університету Святого Володимира Олександрові Вальтеру. Він прославився також як засновник та видавець першого науково-медичного видання Києва журналу «Сучасна медицина», який виходив друком щотижня. Нині в споруді на Богдана Хмельницького 37 працює Національний музей медицини України. І далі про погоду. Тож у столиці та області хмаритиметься з проясненнями та переважно за відсутності дощів. Температура повітря цієї ночі коливатиметься біля 7 градусів. У денні години передбачається до 15, вітер північно-східний – 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам –